Вітаю всіх! Сьогодні у нас 19 листопада, Трускавець, Україна. Вчора випав перший сніг в цьому році. І я вирушаю в ліс на пошуки гливи. А там подивимося, що знайдемо. Запрошую вас разом зі мною. В лісі зараз просто неймовірна краса. Подивіться. Зараз, до речі, +1. Сніжок вже почав танути. І покажу вам мою першу грибну знахідку. Бачите, це рижик. Неочікувано, але дуже приємно. Дивіться, ще який гарний. Єдине, що зараз все таке вологе, бо в нас спочатку йшов дуже сильний дощ цілий день і вночі, а тільки потім пішов сніг. Так, ну зараз пошукаємо ще грибочки. Ось ці красені. Це в нас трутовик облямований. Він не їстівний, але з лікувальними властивостями. Я інколи заварюю з ним чайок. Він, правда, має такий трохи терпкуватий смак. Ось такі красунчики, жовтий в нього гіменофор. Чіпати я їх не буду, в мене ще є сушені вдома. Але дивіться, яка краса. І зараз ще вам покажу гриби, які я вже точно не очікувала зустріти, особливо під снігом. Подивіться. Це в нас, до речі, колода від ялиці. І це в нас їжовик кораловидний. Бачите, який красунчик. Ось такий красень. Він знаходиться у нас в червоній книзі. Дуже гарний. До місця з гливами я поки ще не дійшла, але подивіться, по дорозі мені зустрілися 2 моховичка. Це так прикольно збирати гриби зі снігом. Так, ну давайте подивимося, які вони там. Ой, виглядає дуже гарно. І, до речі, він не мерзлий. Ну, хоча в нас температура була 0 градусів. Так, ну, який красень. Можливо, і цей буде. Ну, такий не м'який, знаєте. Також гарний. Це несподівана грибалка після снігу. Руки трохи мерзнуть, звісно ж. Такі красені. Нехай йдуть до наших рижиків. Тут я ще назбирала трохи траметиса різнобарвного. Зараз у вологу погоду дуже гарно видно, що в нього тут пори, бачите? Ось такий в нього гіменофор. Там пори. Є ще стеріуми схожі, але вони гладенькі з цієї сторони. Ось такі красунчики. Знову в мене моховик. Такий великий. Давайте зараз його перевіримо. Так, а цей, мабуть, хробачливий. Зараз подивимося. Ну так. Але тут є ще один. Зараз вам покажу. Ось. Слизько в лісі. Ось ще один моховичок. А цей нормальний. Беремо. Не знаю, чи знайду я сьогодні гливу, але моховики, подивіться, вони все є та є. Ще такі гарнюнькі. Ось такий грибушонок. Так.
І ось тут ще один. Бачите, під снігом. Зараз подивимося. Ну, також хоч погризджений, але не хробачливий. Так. Так, ну що, я продовжую збирати моховички. Ну, такий добрий. Це в нас чорна бузина, а на чорній бузині, як ви вже, мабуть, знаєте, дуже часто зростає аурикулярія вухоподібна або муер. Дуже гарний їстівний гриб. Я сьогодні їх збирати не буду, бо в мене немає часу їх готувати. Зараз вже холодно, тому вони навряд чи будуть хробачливими. Лишу їх до наступного разу. Ось, дивіться, які ж чудові вушка. Просто чудові, правда? Ну що, йдемо далі. Дісталася я першого місця, де зростає глива. І подивіться, яка вона мацьопка. Тільки-тільки починає свій зріст. Хоча десь приблизно 2 тижні тому ми вже в лісі знаходили гливу, і вона була доволі така немаленька. Ну, будемо спостерігати за її зростом. А тепер давайте позбираємо трошечки зелені. І перше, що я тут зараз бачу, це в нас підмаренник чіпкий. Дивіться, який молоденький. Я його дуже люблю. Смак в нього такий, мені нагадує свіжий огірок. Трошечки він цупкий. Ось, бачите? Тому його краще добре подрібнювати. Отак. Вітамінна наша зелень. Наприкінці листопада. Потім, що ще можна позбирати? Бачите, є кущики медунки. І ось такі листочки також можна взяти. Медунка має нейтральний смак, трошки такий слизькуватий. Ось так. Яка красунька. Ну, а кропивка, бачите, вже кропивка відійшла, на жаль. Тому збираємо те, що нам зараз по сезону дарує природа. Окрім медунки та підмаренника чіпкого, давайте з вами ще трохи зберемо таких молоденьких листочків восота овочевого. Це така шпинатна рослинка, тобто особливо такого смаку виразного немає. Я її дуже люблю. Вона однією з перших з'являється навесні. Такі перші вітамінки. І зараз, як бачите, останньою відходить. Ще один невеличкий грижик. Так. Ось такий гарний грибочок. У мене тут ще декілька рижиків. Давайте разом позбираємо. Така невеличка родинка. Бачите, ось один рижик. Потім ось ще один. Такі молоденькі. Далі ось, бачите, такий манюнчик третій. І ось четвертий грибочок. Бачите, такі гарні. Ой-ой, це сніг сипеться з дерев. І тепер ось тут поруч також. Ось, бачите, ще 2 рижика. Отак неочікувано. Замість гливи ми з вами збираємо інші, не менш гарні гриби.
Дивіться, ще один рижик виглядає. Рижики під снігом, здається, я ще не збирала. Такий великий екземпляр. Давайте подивимося. Наче добрий. Так. Ага, ось ще щось. Рижик чи не рижик? Ага, також рижик. Стану я його. А він хробочливий. Так, ладно. Цей лишаємо. Цей давайте також перевіримо. Ой, він такий. Його ніжка тільки хробочлива. Ну і що, продовжуємо збирати рижики під снігом. Такий гарний грибочок, потім ось ще рижик. Так, і ось біля моїх кошиків, подивіться, які під гілками сховалися тут. Так, хробочливий, на жаль. Ну, ці також вже дуже великі. Ці зараз я перевірю. Цей нормальний рижик. Ну, руки змерзли в мене. О, добрий рижик. Так, все, беремо. Ось і закінчилася невеличка сьогоднішня прогулянка до лісу. З гливами не вийшло, але, як ви бачите, вийшло з іншими грибочками, а також рослинками. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Моховиків небагато, тому я їх просто підсмажу, а от готувати будемо зараз наші рижики. Будемо робити зимову заготовку рижикову сіль. Для початку ми їх помиємо. Коли рижики трохи побудуть у воді, тоді вони дуже зручно старою зубною щіткою відчищаються. Тепер нам потрібно просушити від зайвої вологи гриби. Я їх викладаю на паперовий рушник. Я буду готувати два варіанти грибної солі, просто чисто з рижиками, та рижики з часником. Тому я навпіл ділю гриби, це в мене приблизно по 150 грамів, і буду їх подрібнювати блендером. Тепер беремо сіль, в мене такого середнього помилу. Єдине, що не беріть йодовану та екстра. Лишилося тепер висушити нашу сіль. Я буду сушити в сушарці. При 45 градусах можна сушити в духовці, тоді можна і 50, і 60 градусів. Ось таким шаром я розкладаю її, як пастилу, в принципі. Сіль з часником готую аналогічно. До варіанту з часником я додаю 400 грамів солі. Нашу травичку я трошечки замочу у воді, помию і просушу на паперовому рушнику.
сіль висохла. Сохла вона в мене доволі довго, годин 14, мабуть. На жаль, колір не зберігся, але запах дуже такий насичений. Тепер познімаю цю всю сіль і треба її подрібнити в ступці. Також добре можна подрібнити товкушкою звичайною цю сіль замість ступки. А тепер приготуємо салат з нашої останньої вже, мабуть, в цьому році зелені та з нашою сіллю. Всю зелень я дрібненько наріжу, і салат в мене буде, окрім зелені, ще рібка. Заправляти я буду яблучним оцетом, олією в мене з виноградних кісточок та наша рижикова сіль. Найкраще таку сіль використовувати, наприклад, присипати канапку або картоплю відварену. Тоді смак буде яскравіший. Звісно, що в салаті додаємо не так багато солі, тому смак не відчувається. А ще це, як на мене, чудовий подарунок може бути. Отака грибна сіль. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!